Правила товаришування. Прочитаємо і вивчимо правила товаришування. Перше. Бути щирим, відвертим. Друге. Не видавати секретів інших. Третє. Ділитися з друзями другом. Четверте. Не ображати друзів. П'яте. Не боятися попросити пробачення. Шосте. Допомагати другові в усьому. Сьоме. Дарувати друзям подарунки. Восьме. Вітати зі святами. Дев'яте. Разом робити різні корисні справи. Десяте. Зберегти друга в серці на все життя.